ви бачили двері закриті, бачите? Ось ці двері закриті, люди заходили через бокове вікно. Тому вся причина, що вони не вкладали просто. Люди заходили от якраз з цієї сторони. Так, Василь Кондратович, але кулі полетіли на вулицю. На центральному вході не було нікого близько. Але люди стояли перед входом на дорозі на тротуарі. Спочатку людей не було багато. Людей зовсім небагато пішло далі. Всередині 4 чоловіка стояло і один з надвору. З надвору. Через що вони не пострадали? Спочатку там зовсім мала кількість людей була. Абсолютно мала. Тобто кулі, які були випущені, вони пішли далі по двір і не зайняли ні одне кіле. Вони, ви бачили, вони від рикошету, вони пішли, пробили там на рівні 50 сантиметрів і пішли вверх. Вони... І завдяки цьому ніхто не постраждав, не дивлячись, що кулі було випущено набагато більше. Вони пішли над головами людей. От таким чином стало. А що тоді, користуючись моментом, що Анатолію Миколаївичу потрібно на азарті, і у вас залишилося буквально у нас 10-15 хвилин, то я б хотів би декілька ще запитань задати. Ну, скільки цієї події відбувалося в управлінні? Відповідно, слідчі дії, якісь відтворення, вони були, не ж тому, що ми з вашого дозволу, то проводилися такі відтворення, слідчі дії? І проводилися. Які слідчі дії проводилися, проводилися ще недавно. З нашого дозволу я з місця, як не знаю, відтворення, в тому числі проводилося кілька разів на вході, зараз він у нас не робочому стані, так є поки що. Ми, в тому числі, через, скажімо, і через брак коштів ще не закінчили, ми, в тому числі, скажімо, і краще, може, допоможе більш реально відтворити такі події місту. Ну, відтворення таке проводилося, стріл зброї проводився, проводилися допити всіх співробітників, які на той час брали участь у захисті управління. Там усе це зараз триває, і я ще раз хочу сказати, я матеріалу не бачу, звісно, не моя репутація, тому коментувати не можу. Я хочу, дорогі ваші слова, сказати дуже надто кошти. Чи можете ви зараз сказати, то чого ж коштувало, ми не говоримо про найцінніше про людське життя, але ми говоримо там про матеріальну сторону. Чого ж коштувало хмельничанам, бюджетам різним, вам особисто ця подія? Тобто знаємо, що була частина коштів виділена з міського бюджету, з обласного. Скільки загалом оцінили, скажімо так, пошкодження приміщення і всього, що там було з безпеки, і скільки ви вже потратили, що можна на нього? Я хочу сказати, що після того була комісія, яка приїхала з центрального управління, і за їх оцінками, то це офіційний документ більше 10 мільйонів. Хочу сказати, це мається на увазі майнового управління, обладнання там, і так далі. Автомобілі, які згоріли, це повністю, які нанесені збитки, і що не потрібно, що сума, яка потрібна для відбудови і для того, щоб закрити все втрачене майно. Хочу сказати, що при формуванні бюджету цього року я написав такого листа на нас існує такий департамент господарського забезпечення, того ж виділи, тому я написав листа, попросив 18 мільйонів, мені сказали, що дали до уваги це. Але поки що Україна в такому стані, нам в минулому році з державного бюджету не виділило коштів на це. Я хочу подякувати депутатів і взагалі обласну владу, депутатів обласної ради, депутатів міської ради і голову Клишнього. Ну і зараз із секретарем є теж гарне розуміння взагалі, вони теж виділили кошти. І ми, обласна рада виділила 2 250 000, а міська 500 тисяч. Крім цього, що ми збиралися на рівні районів, і окремі райони там десь, якщо взяти в загальній сумі, до 200 тисяч може. Звичайно, ми потратили менше, тому що через казначейство не всі не освоєні. Є у нас кредиторська заборгованість, але з тим я спілкувався з головою міської ради і з міської ради вони повідомляють, що протягом цього року ми вимагаємо нашому порталі можуть нам погасити цю заборгованість. Крім цього, ми зверталися до благодійних організацій, фондів, і окремі нам допомогли теж кошти.
Багато робіт ми виконали в кредит займом, коли там зарахувалися раз, але решту багато робіт виконали. Тому що раніше умов для роботи співробітників в управлінні не було, вони працювали, ми орендували приміщення у всій державній адміністрації, в обладодорі, розселили співробітників у міському підрозділі, ну, в інших установах. Зараз вже співробітники всієї управління працюють. Мови, звичайно, не такі, як хотілося, але вони нормальні, вони дозволяють виконувати завдання, які перед нами стоять. Тому ще раз хочу сказати, кошти це не основне, це буде, але збитки такі. Ми ще таке питання про про кошти поговорили. Віктор Кратер говорив про те, по крайній мірі, тими хмельничанами, які, так би сказати, зібралися і після цих подій. Він говорив, що від імені управління на той час Служби безпеки, що вони візьмуть відшкодування певних витрат, лікування людей, які постраждали. Якщо ви орієнтуєтеся в цих, як би сказати, якісь кошти виділялися? Я знаю, що це питання ми займалися, і їх вирішували в мене, тому що, ви знаєте, я був призначений указом президента 13 серпня поточного року, а це все було до мене. Вже коли я був начальником управління, не було такого спілкування, не було такої теми, що ми нічого в цей час не надавали сім'я загиблих. Користуючись моментом, оскільки вас час тримає, я би просив всіх колег, якщо є дуже важливі якісь там одні питання, я лише хотів би уточнити, що маючи оперативну інформацію про те, що буде щось відбуватися біля сіткі СБУ, могли бути різні сценарії. Хмельницьке СБУ дивилося, що відбуває в інших областях. Так? Чому ж все-таки Служба безпеки Хмельницької області не зробила певних дій для того, щоб вивести чи більш обезпечити зберігання того СБУ, якщо воно буде привести до суттєвих наслідків? Є суттєвий такий варіант, так? Що якщо допустити не тільки там якісь квартали могли летіти, і це ще можу додати, що якщо зброю би заволоділи, то не факт, щоб ми обійшлися тільки двома смертями, їх могло бути і 200, і 300, і так далі, тому подібне, в залежності, кому попало вже це зброя. Тому чому все-таки з тих причин управління не зробили якісь заходи для того, щоб вивести чи зможе більш підсилити охорону? Причина тих, які я вже говорив, не могли спрогнозувати саме такий розвиток подій і не надіялися, що все-таки буде захоплене приміщення управління, надіялися, що все-таки це буде вирішене іншим шляхом. Раз. А потім, коли вже зрозуміли, десь, скажімо, останні дні, тоді неможливо це було зробити. Крім цього, зверталися до, скажімо так, до окремих, тому числі військових частин, і було відмовлено у розміщенні поїзду. На жаль, було таке. Тому була вже складна ситуація, і не встигли цього зробити. Але до управління, прошу до вас за уточнення, не довозили ще зброю, там, наприклад, це управління міліції чи там прокуратури? Ні, не довозили. Потім, коли вже сталося, зброю вивезли на територію, наказ міністра оборони, я хочу сказати, зброю вивезли, вона знаходилася в одній з військових частин, оскільки недавно зброю передали в управління, проводиться імунітизація. На жаль, попередньо є часткова втрата зброї. Вона не зброя повернулася, вона не защита, але є зараз, я підписав наказ про призначення за цим службового розслідування, і за результатами службового розслідування я не відповідаю, а взагалі це мені здається 100%, що буде внесено відповідно до закону до відомого державного реєстру до судового розслідування в установленому порядку. Ну, там і ще таке, менше стоїться до теми, але все ж таки в розрізі теми. УСБУ Наливайченко неодноразово і публічно заявляв про те, що в штаті Служби безпеки люди, які безпосередньо працювали відкрито на Росію, скажімо так. Чи були у нас такі люди? І, можливо, це і пов'язано з тим, що документи палили і ті події відбувалися
те, що можете сказати. Ну, чи були помічені у нас такі люди? Теж я би доповнив це запитання, тому що є одна із таких версій, що ті співробітники, які працювали на ФБ там конкретно в Росії, то що я продовжую Наливайченко, були зацікавлені для того, щоб знищити велику частину документів і нібито, що там Служба безпеки останні роки при Вікторі Януковичі перетворилися чуть не в корупційну структуру, де зроблялися певними методами гроші, шантажування бізнесменів і людей, і потрібно було знищити велику кількість документів. Ну, повірте, якщо взяти управління Донецької області, то, скажімо так, це не той орган, де зберігалися чи зберігаються найбільші дільниці служби безпеки. Тому воно, скажімо так, погоди не робило такого не було. Ніхто не дозволявся, це була велика розкіч, такі затрати розпочинати з міста Хмельницького. Найбільше таємниці були в Центральному управлінні Служби безпеки. Хочу сказати, що їх дуже було багато ще до подій в Майданах, їх багато дуже було визвано на територію Криму. На той час і зараз їх немає, ми тільки знаємося, де вони знаходяться. Так? А в Хмельницькому управлінні, скажімо, саме для цього проводити закуплення приміщення, тому що їх знищити так, чи їх закупити, не ця мета. Було запитання щодо співробітників. Ні, я вам хочу сказати однозначно, що таких співробітників не було і немає. У нас взагалі і управлінні, і в цілому службі безпеки досить ефективно працює і внутрішня безпека. Так? Ну, є підрозділи, які їй сприяють, тому в разі виявлення, скажімо так, чомусь так складно, що по своїх успішніше працюють, ніж по інших. Тому це було виявлено, немає такого навіть за познання. Можливо, десь якісь порушення, скажімо, чинного законодавства є, бо там допускали там порушення військової дисципліни. Є зараз, на жаль, є допускали, приходиться реагувати, щоб розбулися. Ну, управління служби безпеки там чи інші правоохоронний орган, це загальне відображення суспільства. Так, як би не працювали, все одно це ми сьогодні у студії, завтра ми в якісь державні установи. Нам треба мінятися. І погоду я ще хочу запитати, від зверталення суспільства зараз проходять там різні кадрові ротації. Чи були за тих подій у своєму управлінні кадрові ротації, кадрові зміни? І якщо були, то яка основна причина? Ну, були кадрові ротації, навіть якби цих подій не було, вони були. Велика кількість людей, ні, у нас є правило, коли велика кількість людей, це коли проводиться якась планова ротація, раз. А інші, коли відбувається, наприклад, там скорочення, так, коли йде реформування такої служби, відбувається скорочення тоді. А так, в основному відбуваються планові переміщення. Тут Миколаївсь, на завершення розумію, що ви спішите, ще одне останнє питання. Великих подій, коли міська рада зверталася до управління з ініціативою щодо шанування тих, хто загинув, встановлення меморіальної дошки. Я не знаю, чи на СБУ, чи поруч, ваша точка зору, як ви до цього особисто ставитесь? Міська рада дійсно зверталася, але я так не сподівав, я так і не зрозумів, чи це позиція керівництва міської чи управління житлового господарства, чи когось іншого. Якось воно так було зроблено, тому важко мені було оцінити, я щось цього не сприймав. Чи це просто окремих осіб. Моя особиста позиція яка? Звичайно, ми виявляємо пів за загиблими, ми їх шануємо і приносимо співчуття родинам загиблих, тому що це трагедія, і яку, на жаль, ми допустили спільно. Ми пустили спільно і нам нести це з собою.
Щодо вшанування, звичайно, треба пам'ять про них вшанувати. Я знаю, що до цього було рішення сесії міської ради про вшанування. Є указ президента про межі цих заходів, я думаю, якраз і завжди проводяться заходи по вшануванню і будуть вшануватися. Щодо розміщення на маємося на увазі безпосередньо на приміщення управління. Я думаю, що скоріше всього це не доцільно. Чому? Це трагічні події. Як правило, я знаю такі пам'яті, якісь дошки і так далі, їх встановлюють там, де людина прожила своє щасливе життя, де вона там творила, працювала там і так далі. А це, ну скажімо, трагічний місце. У мене воно щось асоціюється так, коли ми, наприклад, проїжджаємо трасою, бачимо біля цього, бачимо там стоїть вінки, якийсь пам'ятник там і так далі. Все-таки мені здається, якщо пам'ятник, то він повинен бути на цвинтарі. Якщо якась, скажімо, те, про що надає, скажімо так, зберігає пам'ять людям, то там, де дійсно вона повинна бути. Повинна бути.